У Львівській філармонії готуються до відкриття нового сезону. Розпочнеться він із концерту симфонічного оркестру під керівництвом диригента Тараса Криси. У програмі музика епохи романтизму Йоганнеса Брамса, а соліст концерту відкриття – відомий американський піаніст родом із України Микола Сук. Як зазначають у філармонії, головний акцент у новому сезоні робитимуть саме на оркестрі. Окрім концертів, також заплановані зустрічі із відомими композиторами. До Львова завітають митці із Польщі, Канади, Швейцарії та Естонії. Стартує новий сезон вже цього четверга. Програма присвячена Брамсу, прекрасна програма, дуже серйозна. І досить показово, знаєте, для всіх нас. Я маю на увазі диригенти, не але оркестр, перш за все. Буде фестиваль Стравінського, буде фестиваль Ріхарда Штрауса, буде концерт, посвячений твірам Вагнера, буде дуже багато американської музики, багато української музики, сучасної музики. Я надіюся, що публіка і Львів буде приходити частіше нас підтримати, тому що то дуже високий рівень музикального виконання.